Одесі. Починаємо із засідання уряду. Кабінет міністрів запустив процедуру невизнання російських паспортів, які Кремль почав видавати на окупованих територіях. Прем'єр Гройсман доручив вітчизняному МЗС звернутися до країн-партнерів, щоб вони ухвалили аналогічне рішення. І ось за останньою інформацією міністра у справах ветеранів Ірини Фріз. Громадян України, які проживають на окупованих територіях Донбасу і отримають паспорти Російської Федерації, можуть позбавити українських пенсій та соціальних виплат. Сьогодні ж уряд затвердив на посаді голови Державної податкової служби Сергія Верланова, який до цього був заступником міністра фінансів, згадали сьогодні і про медичну реформу. Із засідання уряду Ольга Чайко. У Кабміні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій. Міністри прийшли із маками на одязі. Україна зазнала шалених втрат і зробила багато для перемоги СРСР. Нині ж проти нас воюють ті, кого українці вважали найближчими сусідами. Один із методів оборони від російської агресії Кабмін затвердив сьогодні спеціальною постановою. Київ не визнаватиме російських паспортів, які вже два тижні роздають на окупованих територіях. Ми ніколи не визнаємо і не будемо визнавати будь-якого громадянства, яке видає країна-агресор. Всі паспорти, які будуть видані громадянам України на нашій території, будуть визнані незаконними при перетині державного кордону, а також використання на території нашої держави. Аналогічні рішення МЗС проситиме ухвалити наших міжнародних партнерів, а ще задіяти персональні санкції проти російських чиновників, причетних до видачі паспортів. Україна готує такий перелік. Громадяни, які отримали двоголові посвідки, Київ може позбавити пенсії. Про це написала міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. Та міністр окупованих територій Вадим Черниш запевняє, далеко не всі мешканці ОРДЛО піддаються спокусі отримати російське посвідчення. Документи видають переважно у Новошахтинську та Покровському. За спеціальним номером такий паспорт можна ідентифікувати для подальшої заборони. Ознака дуже проста. Назва органу, який їх видає. І в кожному паспорті ви можете побачити відповідно до класифікації номер установи або органу, який видає такі документи. Покровський і Новошахтинська, Ростовська область. Сьогодні ж у Кабміні представили нового головного українського податківця. Колишній заступник міністра фінансів Сергій Верланов налаштований міняти імідж податківців, передусім забрати у них поліцейські функції, а більшість сервісів перевести в електронний формат. Тоді стануть реальними і плани штабу Володимира Зеленського, аби фінансові декларації заповнював кожен українець. Це можливо, оскільки кожен громадянин України може стати користувачем електронного кабінету платника податків. Ключ отримати так само не складно, але масштаби дійсно вони створюють величезний виклик. І, власне, з викликом масштабу треба буде нам всім разом попрацювати. Якщо гроші вийдуть з тіні, вдасться краще розвивати медицину. Очільниця МОЗ сподівається, що восени парламент таки затвердить пакет послуг, за які гарантовано платить держава. Йдеться про поліклініку, стаціонар та екстрену допомогу. Поки для українців безкоштовними є сімейний лікар і деякі життєво необхідні ліки. Незабаром, обіцяє Супрун, простим українцям буде реально лікуватися і у відомчих закладах. У 2020 році це все відійде в минуле. Всі відомчі заклади, як Феофанія або заклади Національної академії медичних наук, перейдуть на фінансування за принципом «гроші йдуть за пацієнтом» і стануть відкритими для всіх. В Україні не має бути лікарень для обраних, а повинні бути якісні лікарні для кожного українця. Прем'єр тим часом закликав владу на місцях не займатися популізмом на гроші від децентралізації. Іноді децентралізацію підмінюють, знаєте, з якимось хорошим шоу. Туї треба висаджувати, але не тільки туї. Треба робити не тільки благоустрій. Треба зробити в лікарнях нормальні палати, нормальні туалети, нормальні операційні. На це все кошти на місцях вже є. Із 270 мільярдів гривень, які цьогоріч акумулювали місцеві бюджети, левова доля має піти на реальне покращення життя громадян. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, «Факти ICTV».